Летик, Юлик, ми, короче, знімаємо кліп на конкурс. Ми хочемо 100 кілів розвитку, ми хочемо це відео знімати. Куриця смерть! Я що шрав? Ідеці, поміняй памперс, іде, дитина, іде. Короче, такое... Іде, короче, такое, то є Юлик, то є Лешик, то є моя команда. Мейсон! Мене не копати. Що ви, ти свиньо? Що? Короче, ми догоним. Ми з села Спаса, Старосамбірський район, Львівська область. Наша школа називається Спаска ЗСШ перших, других ступенів. Короче, то, короче, таке. То є моя хата. Ходіть, я вам покажу мою. Ходіть, я вам покажу мою ванну. Дивіться, дивіться. Я тиха брудна кашіра. Ти що, Мейсон насрав? Сука, Мейсон, не ти, блядь. Чого мені ж не пішов стяти мити? Потреба. Короче, у мене ж є психіатричка мама. Вона, короче, на мене матюкає і не дозволяє мені Юлька з Лесиком цілувати. А я люблю цілувати. Мама! Сказала, що моя йде відор! Сказала, що моя йде відор! Тихо, не матюкайся, не матюкайся. Добрий день! Це мій дідю. Все, вступися. Все, маму, де? Мама ще не треба. І, короче, у мене трошки капелюх, то не. Ми вам зараз заспіваємо дуже нову популярну пісню. Ходіть сюди. Пісня, що називає «Сусіди». Йоу, пісня називається «Сусіди». І, короче, давай, включай музику. Діду, підтягни бороду, бороду підчесни. Я зараз буду начукатися з дідом і з Лесиком. Пісню! Курва, буду зараз всі бечі. Як сидіть у ремені. У мене є сусіди, сусіди непрості. Ми є дві квартири на третім поверсі. Одні квартири здома, вони собі живуть, а другу не заходять, на доньки бережуть. Коли мала закінчить медичний універ, у неї має бути багатий кавалер. А я в одній кімнаті на першому живу, я хочу ту квартиру, я хочу ту малу. Знайшов.
Мама, йди геть! Носить вибої. Дідо прощається з вами. Дочку, ти хоч я тебе зараз мачукаю. Тихо будь, мама, не можеш. Я ще подивлю. Невістка, ну не сфоткай з невісткою. Мама! А я хочу ще з невісткою сфотографувати. Гірко! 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 Принеси Анучку бузьку! Принеси Анучку бузьку! Принеси Анучку бузьку! Принеси Анучку бузьку! Принеси Анучка, де беруться діти? Я почервонів, не знав, що не поділити. За хорошу зерня, що розповідати? На ручні летіли бузьки халахати. Тато слава бузька і привіт до дому. За хорошу дітку не сказав нікому. Плач, маленький. Фото на згадку. Фото на згадку.